А енергозберігаюча лампочка, оця закручена, яку ми називаємо енергозберігаючі, має енергетичну ефективність 50-60, в деяких випадках якісних 70-80 люменів на ватт. Що стосується світлодіодної джерела світла або самого світлодіода, то енергетична ефективність сьогодні світлодіодів, яку можна купити на ринку, досягає 160-180 люменів на ватт. А розвинені компанії, фірми, такі американська, Крі, Нічія японська, Осрам, Філіпс європейські, вони вже досягли цифри 300 люменів на ватт. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що 300 поділити на 10 або на 12, ми в 25 разів мінімум можемо економити електроенергію. Далі, будь ласка. От тепер для того, щоб розказати вам, що ж таке світлодіодне освітлення, я вас познайомлю дуже коротко з тими результатами, дуже коротенько, виконання п'ятирічної програми і що ми зробили для держави. Академія наук зробила для держави. Наступний, будь ласка, слайд. От дивіться, отут показано саме отой ріст енергетичної ефективності по роках. І в 2020 році на цьому графіку була 220 люменів на ватт цифра. Цей графік я малював в минулому році. В цьому році ця цифра 220 люменів на ватт в 2020 році може бути підвищена до 280-300 люменів на ватт. Ви розумієте, ми не встигаємо за тим, як швидко розвивається цей напрямок у світі.